Євангелія на щодень. 5 листопада, Лука 16:19-31. Був один чоловік багатий, що одягався у кармазин та бенкутував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротях. Увесь трупами вкритий, він бажав насититися тим, що падало багатого зо столу. Бо навіть пси приходили і лизали рани його. Та сталося, що помер убогий, і ангели занесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, зняв він очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і він закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною і пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця свого і прохолоди язик мій, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть. Тож ті, що хотіли би перейти звідси, до вас не можуть, ані звідти до нас не переходять». «Отче, – сказав багатий, – благаю ж тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, що і вони також не прийшли в це місце муки». Авраам мовив: «Мають Моїсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, вони покаються». А той відозвався до нього: «Як вони не слухають Моїсея і пророків, то навіть коли б хто воскресне з мертвих, не повірять». Небагатство спричинило вічне горе багатого, не бідність врятувала бідного, багатого запропастила глупота, Лазаря врятувала мудрість. Глупота, бо багатий, віруючи в Бога, був немилосердний до людей. Мудрість, бо довіряючи Богові, Лазар не зненавидів багача, не проклинав його, не нарікав, а був вільний від образи і жаги помсти. Лазар був багатий на милосердя до багача. Багатий може вічно залишатися жебраком, а бідний бути справжнім багатим. Але може бути і навпаки. Все залежить від того, дотримуючися ти в житті порад мудрості чи глупоти. Господи, допоможи мені керуватися в житті твоєю мудрістю.